9 квітня до митрополитчої базиліки Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові прибули мощі святого Йоанна Боско. Урочисте богослужіння на честь святого очолив митрополит львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Нагадаємо, що мощі Дона Боско мандрували Україною з 29 березня протягом 2 тижнів. Для вірних вони були доступні у місцях, де продовжується справа святого. В Одесі, Києві, церквах Львова, храмі апостола Петра і Павла в Перемишлянах, а також у храмі святого Миколая і Анни у Бібрці. Після цього реліквії було відвезено до Словаччини. Святіший отець Франциск створив групу кардиналів, з якими радитиметься в керуванні Вселенською церквою та готуватиме проект перегляду апостольської конституції «Пастор Бонус» про римську курію. В робочу групу увійшло 8 кардиналів з усіх континентів, що правдиво відображає Вселенськість католицької церкви. Нагадаємо, що апостольська конституція «Пастор Бонус», видана папою Іваном Павлом II у 88 році, впроваджувала ряд реформ в управління католицькою церквою, а також регламентувала кількість, склад, завдання та обов'язки різних складових римської курії. Неодноразово кардинали згадували, що Конституція потребує реформ. Скандальна ситуація виникла навколо будівництва храму Святого Франциска на Оболоні у Києві. Місцеві мешканці перешкоджають будівництву храму. 16 квітня ввечері з пневматичної зброї невідомі обстріляли людей, які у той час молилися біля будови. Одній монахині куля влучила в руку, іншій сестрі Розалії – в обличчя. 17 квітня у ЗМІ з'явилася заява прес-служби МВС, у якій стверджувалось, що стрілянини не було, лише вчинено акт дрібного хуліганства. 19 квітня сестру Розалію прооперували і медики видалили кулю. 22 квітня архієпископ Петро Мальчук публічно звернувся до генпрокурора України Віктора Пшонки. Пане прокуроре, я прошу вашого втручання в цю ситуацію і виявити тих злочинців, які розпалюють не тільки міжконфесійну нетерпимість між нами, також міжнаціональну. Я думаю, це вкрай необхідні запобігання, тому що ми є багатонаціональна держава і багатоконфесійна. І наші стосунки в цій державі регулює саме право. Тому звертаюся до вас розглянути якомога швидше цю справу, на що дуже надіємося, що в нашій державі буде зберігатися право і буде воно гарантом нашого дружнього співжиття. Днями Бердичев знову нагадав про себе як один із центрів католицизму в українській державі. Вперше у місті, а точніше у стінах Національного санктуарію Матері Божої Бердичівської, пройшла 41-ша за рахунком конференція єпископів Римо-католицької церкви в Україні. Зібрання головних провідників католицької віри у нашій країні само по собі є подією непересічною. Цьогорічна ж конференція у Бердичеві ознаменувалася ще однією пам'ятною особливістю. У санктуарії вперше зустрілися семінаристи 3 існуючих на території країни вищих семінарій. Першим таким найважливішим проблемом, тему нашої зустрічі була 70-та річниця трагедії на Волині. Ми придумали, як ми можемо святкувати цей день, як молитися за всіх християн і не тільки, які цей день, в криваву неділю, віддали своє життя, невинне життя. А також ми приготували пастирський лист, з яким ми звернемося до наших вірних. Цей ліст буде відчитаний 30 червня цього року. І на цю урочистість до Луцька на Волинь ми запрошуємо всіх наших вірних цілої України, цілої митрополії на другу неділю липня, 14 липня. Разом із єпископством та вірянами молилися і утверджувалися у своїй вірі семинаристи. Саме у ці дні, кажуть, твориться свого роду історія. Вони вперше усі разом. У кожного своя доля, кожен пройшов свій шлях до моменту відчуття покликання і вже почав реалізовувати його. Дуже позитивний момент особисто для мене це є реляції, тобто відносини з іншими братами, познайомитися з іншими семінаристами, своїми колегами, так сказати. Тому для мене особисто це
на майбутнє, напевно, якийсь такий відчуття такої товариської підтримки дружньої і зв'язків, які допоможуть в майбутньому краще функціонувати, працювати, розвивати нашу Україну. Вочевидь, навіть крихітна хмаринка не наважилася б з'явитися на Бердичівському небосхилі, а обличчя тисяч вірян засяяли б куди яскравіше за сонце, коли національну святиню і один із центрів духовності католицької церкви, санктуарій Матері Божої Бердичівської, відвідав би Папа Франциск. І глибоко помиляється той, хто думає, що це неможливо. Я думаю, що Папа Франциско також буде континувати паломництва, міжнародне паломництво, як його попередники. Папа відвідує столиці або інші дієцезі, і думаю, що як буде така подія, ми напевно будемо запрошувати його тут до Бердичева, і ми дуже тішилися, щоб він відвідав це святе місце.